Члени всеукраїнської благодійної організації «Рух на підтримку колишніх засуджених України Подолання» поставили собі за мету створити у Корабельному районі міста Миколаєва центр допомоги людям, які звільнилися з місць позбавлення волі і шукають своє місце в суспільстві. Але на шляху починання постали комунальні негаразди. Чому затримується робота по створенню центру і який все ж таки вихід зі складної ситуації, розбиралися наші кореспонденти. Ідея створити сучасний центр допомоги для колишніх засуджених у активістів організації «Подолання» виникла після вивчення успішного досвіду полтавських колег. Вони відкрили там і центр учету бездомних, і зробили приют для бездомних, і центр соціальної адаптації в Полтаві, і в центрі міста. І органи місцевого самоуправління, обласні і міські, сложившись в місті, на весь этот комплекс услуг они тратят в год около 300 тысяч. Для порівняння, утримання на належному рівні Миколаївського центру реінтеграції бездомних. Круговая 47, она проводит колоссальную работу, но по утверждениям как соцзащиты и тех, кто работает на круговой, из бюджета выделяется больше, чем 1,5 миллиона денег на содержание. И еще почти столько же денег привлекается от доноров, не от инвесторов. Инициатива «Подолання» знайшла підтримку міської влади. Було знайдено приміщення. На Глинке 2А, когда мы зашли в это помещение, да, оно требовало ремонта. Но, во-первых, как и город, так и ЖЭК, они пообещали какое-то участие во всем этом процессе. В феврале месяце мы одну строительную фирму попросили, чтобы они посчитали и составили смету для того, чтобы привести в порядок эти помещения. А потім почалися проблеми. В орендованому приміщенні стався прорив каналізації. Про нього працівники ЖЕКу орендарів повідомити не поспішали. Втім, як і ліквідувати його наслідки. В підсумку, після такого форс-мажору підвал потребує вже майже капітального ремонту. Що ж, шановні друзі, ми на власні очі пересвідчилися, що тут не тільки працювати, тут довго знаходитися неможливо. Хоча трошки ситуація і почала змінюватися. Була замінена частина каналізаційної труби і прибрані мертві тварини. Ми відмовилися від цього приміщення, від оренди цього приміщення і звернулися к депутатам городского совета о том, чтобы они рассмотрели вопрос о бесплатной передаче помещения нам, пока мы не найдем все-таки донора для ремонта, для восстановления того помещения. Тепер в судовому порядку з подолання стягують борг за оренду в розмірі 10 тисяч гривень. Когда мы не могли просто попасть в это помещение из-за того, что сюда невозможно было зайти, мы отказались платить, мы не платили, нам сейчас в судебном порядке заставляют через хозяйственный суд заплатить эти 10 тысяч. Чисто юридически они правы. У нас не было на тот момент возможности проконсультироваться грамотно и с грамотными юристами. На жаль, в цій ситуації юристи Української гельсінської спілки до справи долучилися пізно. Пункт 7.3. Арендодатель должен был предупредить арендатора про особисті властивості та недоліки майна, які йому відомі та можуть бути небезпечними чи привести до пошкодження майна під час користування. Іншими словами, должны были предупредить о том, что здесь плохие трубы, ребята, смотрите, потому что может быть авария. Вот и все. То есть, если бы мы вступили в дело, наверное, бы мы так бы, об этом бы и говорили бы в суде. В подальшому подолання разом з адвокатами намагатимуться домовитися про реструктуризацію боргу. Договорюються з місцевою владою о том, щоб либо реструктуризувати цей борг, либо взагалі його простити, що теж, в принципі, в силах міста. І ми можемо тільки звертатися до громади. Незважаючи на всі складнощі, озброєні хай і сумним, але цінним досвідом, активісти подолання не відмовлятимуться від своєї справи. Мы хотим сделать здесь информационно-консультационный центр, и здесь будут работать психологи, юристы, социальные работники, консультанты по принципу «равный равному». Катерина Трегубова, Ігор Дорошенко. Для програми «Крапки над і».